Постійно затоплений підвал та нестерпний сморід. Це ті проблеми, з якими постійно стикаються мешканці 39-го будинку, що на вулиці Млинівській. Підвальне приміщення майже повністю затоплене нечистотами. Підвал зайти, на лічильники стоять на отоплення, теж до них підходили, включити, виключити було. То саме. Постійно таке, чоботи взуваєш, доходиш там. Пан Володимир стверджує, все через застарілі та несправні каналізаційні труби. Слівні, чи що там забилося, і воно вже всі ті комунальні ті відходи людські на коридор прямо текли, і все, і по своєму підвалу розходилось до всього. Ну, по-перше, це саме нижній підвал. Мається на увазі каналізація самого низу, мабуть, я так думаю, з усього будинку сходиться вся каналізація сюди. І воно по мірі можливості заходить все. До збою, до того, що воно забивається. Ну і каналізація старенька. Воно ще з роками помалу, потихесеньку собі забивалося. От і один гарний день воно себе показало, на що воно похоже. Крім того, що постійні затоплення заважають людям дістатися до лічильників, з настанням теплої пори року там починають розмножуватися комахи. Ну, звичайно, буде сморід, як там всі відходи з каналізації йдуть. Всі нечистоти, то воно і буде муха літати, і буде воні багато. Я знаю те, що там заливає, запах пренеприятніший тими фекаліями всім. І якщо мухи поросли такі, як бджоли, гудуть, як реактивні літаки, якщо двері закриті, ти відкриваєш двері, вони тобі очі можуть вибити. Це розсадник мух, це розсадник, це хвороба. А в нас тут і діти гуляють, і я хочу постояти. Подихати, а дихати чим? Зайти до підвалу не так легко. Сморід тут просто нестерпний. Мешканці, щоб мати хоч якийсь доступ до своїх комірок, за допомогою дощок та цегли виклали місточки. Без чобіт до лічильника не дійдеш. Мешканці будинку створили ОСББ, та його голова на камеру говорити відмовляється. Слова ж мешканців підтверджує. Постійні затоплення через стару каналізацію, що постійно забивається. А забивають її, за його словами, самі ж мешканці. Та от встановити нові труби в будинку поки не може. Адже в ОСББ не вистачає коштів. Вже близько року в Україні діє закон, згідно якого мешканці багатоквартирних будинків мусять створити об'єднання співвласників або ж передати керування своїм майном для управляючої компанії. Ми поцікавились у рівнян, який варіант, на їх думку, є кращим. У нас ОСББ, то воно все нормально. ЖЕК там багато було, якщо щось потребується, якщо аварії, то хорошо було. А у цих нічого не робили все сам. Тому що вони на один дом і все. А ЖЕК обслуговував. Цілий ряд домов. Ми самі все робимо. За свої гроші самі. І комунальні послуги, приходить квитанція, я пішов, плачу. І все, більше нічого. Платимо квартплату в будинок, дав свій будинок. О, добавили, це було менше, зараз буде більше. Я задоволений. Ну, на що, щоб мені хтось їв мої гроші, за мої гроші їв, так чи ні? Ну, я не знаю, мені кажуть, зараз ОСББ, тому що ЖЕКи працюють нікуди. Любе звернення по 2 місяці, заяви не виконують, на прохання людей простих взагалі не реагують, навіть не вміють з ними розмовляти з одним криком. І, я думаю, давно потрібно вже кінчати з цим ЖКК і переходить на свої власні сили. Поки ЖЕК. Але плануємо, думаємо, збиратися щось вирішувати. Я не знаю, насправді в цих питаннях не орієнтуюся, але якщо так, на мою думку, то мені здається ОСББ, адже люди самі можуть вирішувати, як для них краще створювати для себе умови, самі себе групувати, обговорювати питання, приймати рішення. І відповідно, знову ж самі вони знають, як їм краще. Не хтось за них вирішує, вони самі роблять це. Мені не знаю, у мене кооперативний будинок, то я не... Чи ОСББ, чи ЖЕК, не скажу. ЖЕКом ніякого. Ми маємо свого председателя, бухгалтера свого і все. Це, на вашу думку, краще чи все ж таки ЖЕК краще? Як? Ой, ЖЕК, то, звісно, я скільки чую про ті ЖЕКи, що взагалі, то біда ціла була. Я думаю, що все-таки ОСББ. Тому що, на мій погляд, в такому випадку мешканці самі вирішують, що вони мають робити, не покладають свою відповідальність чи на ЖЕК,
чи на управляючу компанію, більше можливості для підтримання будівлі в кращому стані. Ну, це, знаєте, якби ви мені задали питання, що краще, кінь чи мерседес, який має певну кількість кінських сил. Ну, взагалі, звісно, краще, якщо люди самі рішають свої питання і без всяких тих служб. Нікому не треба це все бігати туди-сюди. На місці всі встали, порішали, зробили. Я думаю, так. Ну, треба по-новому жити, я так думаю. СББ, може, воно там і дорожче буде, я так думаю, бо треба і працівникам платити, і все. Але треба, щоб воно було гарно, не так, що прийдеш, там ЖЕК платили, а от у нас каналізація. ЖЕК зробив, і щось там шито, крито, і люди користуються, а послуги, ну, гроші платять, а послуги не робляться. Ну, не знаю, я думаю, що треба по-новому жити. Ну, я думаю, було б саме найкраще щось таке нормальне створити, якби, щоб було саме найкраще, якби, що наше місто все-таки розвивається. Дуже багато маленьких дітей появляється, а майданчики не в кожному дворі ідеальні, і хотілося б щось краще. Припустимо, буває, що качелі нормальні, а пісок брудний, майданчик не прибирається. Ми ще не зрозуміли, що краще. Ну, от у вас в будинку яка ситуація зараз? Ну, у нас вроді ОСББ, але нічого ще не видно, нічого ніхто нічого не робить. Тобто поки що зміни ви не відчули? Не відчули, але це місяць, це ще рано. Може, щось ще буде, не знаю. Громада так вирішила, значить щось там повинно бути там добре. Не знаємо, що воно покаже. Буде воно добре, буде воно погано, не знаємо. Так непогано, як є, наприклад, так як людина в нас є на цім, і ми її заносимо, платимо, то моя думка, що... Наче непогано. Я затрудняюсь сказати, якщо ОСББ – це добре, коли нові будинки. Це зрозуміло. А якщо старі по 30-40 років будинки, це на тих, хто живе, в принципі, це фінансово дуже тяжко потягнути. Це ж навіть всі труби міняти. Я навіть затрудняюсь сказати, що вигідніше. А старих по 40 років, там, якщо все робити жильцям, тим більше, що живуть пенсіонери, які в таких будинках, як правило. Я не знаю, як вони будуть це все оплачувати за свій рахунок.